Черговий західний гастрономічний фестиваль «Луцьк Food Fest 2019» відбувся у Луцьку. Цьогоріч відвідувачі куштували страви більше, ніж 20 різних країн. Серед такого різноманіття смаколиків кожен міг знайти страву до смаку. Морепродукти, шашлики, овочі та м'ясо на грилі, десерти, навіть екзотичні коктейлі. Представили свої новинки і місцеві виробники. Брац у перекладі ковбаска смажена на грилі або на сковорідці. Ці ковбаски є 4 видів – оригінальні, з сиром, з томатами та з цибулею. Представники компанії вирішили, що для формату гастротуру кухня на колесах – найзручніший варіант як для кухарів, так і для покупців. Це готовий 100% продукт. Для себе ми розробили 5 видів приготування цих ковбасок. Вони можуть варитися, смажитися на грилі, мікрохвильовці, в печі та на відкритому вогні. На гастротурі свої смаколики представляли виробники із Вінниці, Тернополя, Києва, Рівного, Львова, Кам'янця-Подільського, Житомира та, звісно, Луцька. Фестиваль відбувся за підтримки міської ради. Я нагадую про те, що саме в цьому місті відбувався з'їзд європейських монархів. І зі мною можуть багато хто сперечатися, але коріння Європейського Союзу, воно саме тут. І Луцька міська рада сприяла в свій час, ще з 15-го року, для того, аби цей фестиваль відбувся, він є успішним. Дуже велика кількість лучан приходить. І сьогоднішній фестиваль говорить про те, що приїжджають гості з інших міст. Щороку традиційний фестиваль вуличної їжі лучанам додає нових смаків. Дуже люблю такі фестивалі, дуже багато молоді, дуже багато крутих людей, всі веселі, погода сьогодні дуже крута, взнаєш про багато нових закладів, взагалі неймовірна атмосфера. Гарно жити, культурно жити. Тобто, коли ми можемо дозволити собі посмакувати і рибою, і м'ясом, і тістечком, і кави попити, і на все вистачає гроші. Отак має жити українець. Отак це все ми бачимо сьогодні на цих всіх стендах, які є тут. На території замку, окрім страв та напоїв, лучан забавляла насичена розважальна програма. «Луцьк Food Fest 2019» традиційно тривав 2 дні.